Кілька тисяч людей з'їхалися із різних районів та міст Житомирської області, щоб взяти участь у засіданні Ради регіонального розвитку, яка пройшла під головуванням президента України Петра Порошенка. Свій виступ президент розпочав зі слів подяки військовим і повідомив, що одразу після засідання планує відвідати військову частину десантно-штурмових військ, яка розташована в Житомирі. Разом з тим згадав Петро Порошенко і про нещодавній скандал в «Укроборонпромі». Напередодні виборів на армію і суспільство спрямований щільний обстріл з усіх гармат інформаційної війни. Снаряду для цього обстрілу охоче подають ті кандидати в президенти, які нищили українську армію, розпродавали, які її роздягали, які знищили обороноздатність під час перебування на високих посадах. І я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України належно оцінить факти розкрадання та підриву обороноздатності і назве прізвища причетних до цього. Після цього президент заговорив і про мету сьогоднішнього засідання. За його словами, реформа децентралізації – це найбільш вдалий приклад змін в державі. Я буду виступати гарантом продовження децентралізації програми, яка була розпочата мною в 2014 році, як я й обіцяв під час попередньої виборчої кампанії, програма, яка була реалізована і урядами Яценюка, і урядом Гройсмана. Ця програма децентралізації є частиною фундаменту, закладеного протягом останніх років. І з першого дня на посаді я розумів, що в нас точно немає жодного права на помилку. Потрібні ініціативи, які дадуть дуже швидкий, позитивний результат. І такою ініціативою стала програма передачі прав, повноважень, грошей і відповідальності територіальним громадам. Це командна праця людей, дуже багатьох людей, і кожному, хто не побоявся, хто пліч-о-пліч вийшов зі мною для реалізації децентралізації, я хочу подякувати. Значна частина їх є в цьому залі. Давайте оплески, ми їх привітаємо. Передача фінансового ресурсу та повноважень дозволила громадам думати не лише сьогоднішнім днем, але й на кілька років вперед. Громади нарешті бачать ту перспективу, яка є перед ними, створюють стратегії розвитку. І ці стратегічні питання, стратегічні напрямки беруться не зі стелі, вони формуються жвавому обговоренні всередині бригади, громади, в діалозі, де кожен громадянин, кожен член громади має свій голос. Я це підтримую. І моя порада. Не бійтеся ставити перед собою великі цілі. Так, як це роблю я. Добивайтеся неможливого для того, щоб отримати бажане. Житомирщина може стати першою областю, яка повністю пройде процес децентралізації. Про це під час свого виступу розповів голова Житомирської ОДА Ігор Гундич. 2019-й. 2020 і 2021 роки – роки великих перспектив для Житомирщини. Чому я можу собі дозволити так заявляти? Бо саме Житомирщина практично від початку децентралізації є лідером з її втілення. Понад 60% території і 70% населення – це об'єднані територіальні громади. Саме Житомирщина має найбільші шанси стати областю, яка повністю пройде процес децентралізації. Ми найповніше відчули можливості, які дає реформа. До прикладу, суха мова звичайних цифр. Обласний бюджет за 4 роки децентралізації зріс у 2,5 рази і вперше за часи незалежності сягнув понад мільярда гривень. Сьогодні дуже легко бути гарним господарем, показувати символи змін, маючи повний бюджет і колосальну підтримку держави. Зміни, які зараз відбуваються в державі,
видно неозброєним оком. Загалом на засіданні були присутні більше тисячі представників ОТГ з усієї Житомирської області, а голови громад ділилися своїм досвідом участі в процесі децентралізації.